Вони відповідають за життя громади, за розвиток краю та, зрештою, наділені широкими владними повноваженнями. Сьогодні депутати усіх рівнів святкують своє професійне свято – День місцевого самоврядування. Побажати вам, в першу чергу, здоров'я, успіхів і, не дивлячись на такий тяжкий час, ми всі зобов'язання, які брали, виконали. І це чи не найкращий день, аби підбити підсумки роботи посадовців. У міського голови Ужгорода цікавимося, що ж, на його думку, покращилося в місті. Каже, усього не переробити, але є що показати громаді. Ми маємо бюджетних запитів на наступний рік на 500 мільйонів гривень. І, звичайно, ми зараз шукаємо шляхи, де ці кошти знайти. Але це, що ми робимо нові вулиці, нові квартали, оце озеленення. На рівні області, на думку депутата Закарпатської облради Андрія Шакети, справжнім втіленням місцевого самоврядування є формування ОТГ. Громадськість разом обирає, з ким об'єднуватися і хто очолить громаду. Як приклад, на Тячівську ОТГ децентралізація вплинула позитивно. Це попри те, що в краї досі немає перспективного плану. Коли почався процес формування територіальних громад, то ми вже відчуваємо, що самоврядування більше. І це дає приклад навіть районним радам чи міським, скажімо так, приклад і натхнення. На жаль, Закарпатська обласна рада не є прикладом у сприянню децентралізації, тому що це, на жаль, єдина обласна рада в Україні, яка дотепер не затвердила перспективний план. В Закарпатті цей процес іде дуже зі скрипом, але тут, формально відповідальна обласна рада, але все ж таки більше тут питань до обласної адміністрації, яка навіть не подає в обласну раду цей документ. Натомість голова облради задоволений роботою місцевих рад. І попри відсутність документу, громади об'єднуються і розвиваються. З перспективним планом, без перспективного плану воно йде, тому що громади створюються, в них проводяться вибори, їх очолюють найбільш достойні представники з місцевих громад, але вони мають можливість створювати це по своєму бажанню. Їх ніхто не зганяє, ніхто нічого не заставляє їх робити. З нагоди свята керівництво краю нагороджує найвищою відзнакою області депутата Закарпатської обласної ради Василя Лазоришинця. У мене є досить багато нагород, вже і наукових, і державних, але для мене ця нагорода сама дорога, тому що вона ініційована представниками срібної землі, представниками Закарпаття. Дозвольте привітати вас із святом, побажати вам всім здоров'я, щастя, успіхів і миру над головою. Грамоти з подякою також отримують керівники районних рад та очільники департаментів та управлінь Закарпаття. Не забули депутати згадати і тих, хто поклав своє життя за суверенітет нашої держави на сході України.